представлялися поліцейськими і нападали на людей. У Харкові затримали кримінальників, жертвами яких були і пенсіонери, і неповнолітні, повідомляють у прес-службах облуправління Нацполіції та прокуратури. У банду входили уродженець Росії, двоє вихідців із країн Кавказького регіону та мешканець Харківщини. Слідство встановило, що минулоріч у грудні кримінальники побили неповнолітнього. Хлопець втратив свідомість, і в нього забрали сумку, документи та 7 тисяч гривень. Останньою жертвою кримінальників став 84-річний дідусь із Харкова. У його квартирі бандитів затримав спецпідрозділ «Корт». Ударили мене і затолкали сюди в зал. Почали скотч тому наматувати мене. Усіх чотирьох учасників злочинної групи правоохоронці затримали на місці злочину. Під час обшуку у них вилучено ніж, скотч, рукавиця, також банківські картки потерпілого. За вчинені дії фігурантам може загрожувати до 12 років позбавлення волі.